Вітаю всіх, хто нас слухає цей порі. Це Академія наук науково-популярна програма на хвилях Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Ведуть її постійні ведучі. Юрій Пустовіт. і постійний ведучий Дмитрій Сім. Вітаю вас, Юрію. Привіт. В гостях у нас сьогодні Олексій Василюк, еколог, зоолог, природоохоронний та громадський діяч, співробітник відділу моніторингу та охорони навколо тваринного світу Інституту зоології НАН України, а також голова та співзасновник громадської організації Українська природоохоронна група. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго вечора. Ми сьогодні говоримо про смарагдову мережу або мережа Емеральд. Нічого спільного з геологією, коштовними каміннями це немає. Це така система. Ну, а якщо назвали, Дім, якщо назвали, то навірно щось то це не є. А, так, це вже цікаве питання. Я скажу просто два слова. Я думаю, що дійсно є тут якась аналогія. Це такі природоохоронні території, така система природоохоронних територій, які є в багатьох країнах, в тому числі в Україні. І сьогодні ми будемо розбиратися, чому ця смарагдова мережа є. Є важливою, як вона працює, а безпосереднім приводом для нашого сьогоднішньої розмови стала, став такий факт, що понад 100 об'єктів природоохоронних в Україні були до цієї мережі додані чи долучені. Власне, вони такими стали не були, але стали ось такими природоохоронними Об'єктами пане Олексію, будь ласка, розкажіть в чому особливість цієї смарагдової мережі, адже природоохоронні території були вже ну сотні років, щонайменше на території України? А ну, по-перше, дійсно ви дуже праві саме сотні років, тому що в цьому році була створ... ну, в цьому році відмічали 100 ротів, коли була від створення Асканії нова як е, юридично природоохоронної території, тобто саме сторотів, не більше, не менше. Але тим не менше, смарагдова мережа це не заповідні території. От е, кожна країна е, в світі має свої національні природоохоронні території. У нас вони називаються природно-заповідний фонд. Це заповідники, заказники, національні партії, загалом 11 категорій. В інших державах теж щось таке є і в кожній державі по-своєму. Але е, відповідно кожна держава, е, ну. Так би мовити, зі своєї дзвіниці вирішує, що охороняти, як охороняти. І якщо, наприклад, Малесень Ліхтенштейн теж щось охороняє, то він не може охороняти те, чого в них просто немає, і їхні підходи будуть свої. А десь, наприклад, в Швеції, Фінляндії будуть свої. Ну і в Україні ж також все по-своєму. Але в Євросоюзі, передусім, це розуміли досить давно. І е, так склалося, що в, для е, в європейських держав е, вже певну кількість навіть десятиліть е, будується єдина система природоохоронних територій. От вона правильно ви сказали, називається англійською Emerald, або ну, це від, від французької насправді пішло. І, е, а у нас смарагдова мережа. І ця мережа який її сенс? Вона е, створюється для охорони видів і оселищ. І ті е, важливі для всієї Європи. Чому е, саме так? Тому що, ну, наприклад, є е, в кожен вид, е, по-перше, до речі, що таке оселище? Е, більшість слухачів 100% не чули ніколи такого терміну. Е, оселище е, це теж така штука, яка в наше і законодавство, і в наше життя прийшла порівняно нещодавно. Це, грубо кажучи, різновид природи. Ми от всі розуміємо, що є, наприклад, Старий Дубовий ліс, є болота, є якийсь степовий схил. Якась там прирічкові при ліси, вербові, якась заболочена ділянка, там і так далі. далі, далі, Насправді кожен цей різновид природи можна якось описати і визначити і сказати, чітко, це при світлодіброва, а це прирічкові вербові ліси. А ось це країні гори на Слобожанщині, які тільки в нас і більше ніде в світі. І залежно від цього, наскільки ці оселища також є рідкісними, як і види, от, наприклад, є. Найбільший в Європі Арел, орлан білохвіст, Тут у нас їх в Україні є кілька сотень. І його дуже мало, в Голландії є одна пара, у нас кілька сот пар. І ми розуміємо, що це от такий предмет гордості, їх дуже мало. От вони у нас є, і Європа вся пишається тим, що в Європі їх багато, тобто в Україні. Але так само, як і види тварин рослин, так само і оселища бувають рідкісними. От, наприклад, крайдяні гори. Донеччини, Харківщини, Луганщини, вони є тіті тут, і більше ніде в світі. І тому, наприклад, їх теж треба охороняти лише тому, що такий різновид природи або оселище є. Е. І, е. і ці, ці ж самі гори, наприклад, вони не пов'язані безпосередньо з живою природою. Це не йдеться про те, що там охороняють певні види гризунів чи якихось рослин? Мається на увазі весь комплекс. Тобто оселище — це весь комплекс різноманіття життя. От як він природно склався. Ну, наприклад, сфагнове Наприклад, Мілководдя з якимись водоростями, От лише, лише таке чітке оселище може виявитися дійсно рідкісним або й унікальним. Це можна було б назвати екосистемою, це щось подібне? Подібне, подібне. Просто екосистема це ну, трошки ширше поняття. Для простоти можемо вважати, що це оселище, це різновид екосистеми. І тому в Європі всі давно розуміли науковці, що як види, так і оселища можуть бути рідкісними. І якщо, наприклад, який-небудь вид поширений переважно наприклад де небудь там в скандинавії а в україні буває інколи то з точки зору україни він, типу, рідкісний, так? Mm. От, наприклад, полярна сова до нас інколи залітає взимку, і для українців це для українських дослідників птахів, це ух, просто якась неймовірна подія зустріти полярну сову. Але полярна сова це звичайний вид за полярним колом. І тому, в принципі, вона не зникаюча. Це, це для України такий, скажімо, форс-мажор, коли її зустріли. І так, якщо об'єктивно охороняти природу, то треба дивитися на всю на весь континент разом комплексі. і сказати, що, наприклад, оцей вид, і правда, рідкісний всюди. І щоб його зберегти, його треба зберігати, наприклад, в Фінляндії. А оцей вид, він малочисельний, але поширений в багатьох місцях, його треба зберігати в Україні, в Румунії, в Молдові і ще десь. І тому ідея: е, є така конвенція, Бернська називається про дикі види флори і Фауни і оселища Європи. Цю конвенцію підписали ще в 79-му році. Досить давно ще Радянський Союз підписував, а Україна. Коли стала незалежною, перепідписала в 96-му році. І от ця конвенція в тому числі е, говорить, що види і оселища можна охороняти, по-перше, тільки там, де вони є природним чином. Ну, ясно, як охороняти щось там, де його немає. І для того, щоб їх охороняти, треба створювати території, е, і назвали мережі Емеральд або Смарагдові мережі. Тобто, е, сенс цієї мережі виділити на карті всієї Європи ті території. Які надзвичайно важливо зберегти з точки зору всієї Європи. Тобто, якщо у нас є якийсь клаптик України, який туди включений, це значить, що його цінність визнана на рівні всієї Європи. З одного боку. Це ну можливо у нас навіть хтось і недооцінює. Люди, які живуть десь на півночі Луганщини, там всюди кридяні гори. Вони можуть сказати, так чого воно за за селом сусіднім така сама гора, і взагалі тут... на ну, ми взагалі думаємо, що весь світ це кридяні гори. Тому що ми тому, нічого що, іншого. Тому що правильно, не правильно, правильно, тому що люди там живуть і більше нічого не бачать. А той, хто живе десь там, поряд тими пісками, і там всюди навколо пісків, він теж абсолютно швидше за все не вважає, що це щось цінне. Але. Якщо дивитися саме е, з позиції наукової на всю карту Європи, на поширення кожного виду селища, дійсно можна сказати, що ось це є лише тут, його треба охороняти і. Навіть якщо людина, яка живе поряд, вважає, що це нічого цінного немає, вона просто не усвідомлює, що так, така природа, яка є поряд з його домом, вона є лише тут і більше ніде в світі, і в Україні реально є чим пишатися, тому що конвенція включила, наприклад, до списків оцих от рідкісних видів оселища, які охороняються в усій Європі, види, оселища, які є лише в Україні. Наприклад, степові поди, можливо, теж багато слухачів не знають, що таке. Я вам скажу навіть диплом... я дипломовані не знають, що oh. таке степові поди. Так, поди це такий дуже рідкісний зараз елемент ландшафту природного, який зберігся на Херсонщині. Це е, тимчасові водойми, такі озера, які лишаються після танення снігів в рівнинних степах. Тобто, а чим же вони цінні, такі тимчасові? A, a, ну, Власне, там, де вони збереглися. Це, от, якби, м, скажімо, е, озеро посеред степу, яке весною озеро, а влітку степ. І е, коли весною мігрують птахи. Вони масово зупиняли, мали би зупинятися на цих подах. Саме великий під зараз знаходиться на території біосферного заповідника Сканія Нова. І е, крім нього їх лишилося десь близько 40, хоча були тисячі тисячі і тисячі. Я е, досліджував праці десь 20-х років. Тоді е, не була розорана вся Херсонщина, весь південь не був розораний. Їх були тисячі цих подів. Так, а що з ними пройшло? Е, просто все перепахали, і тепер Засвіпали. там поля. Да, да, вирівняли все, і тепер там поля. І раніше такі маси птахів зупинялися в цих е, місцях, що вони навіть мали назву. Е, це зараз ми кажемо поди. Тоді називали їх чаплі. І навіть птах-чапля називається, тому що це птах, який стоїть в чаплі. Для мене це було просто відкриття. Зараз ми, вже всі, всі, так, зараз ми навіть забули, що таке було слово. Але таке звичайне слово, як назва птаха-чапля, насправді походить від оцього ландшафт, якого Нет, майже не не стало більше, їх лишилося близько 40, і всі май майже всі вони зараз їх включили в смагдову мережу, тому що на е, карті Європи це 40 маленьких точечок. Тобто вони, можливо, і мають там пару кілометрів в діаметрі, якщо туди поїхати, останні ще не розпахані, їх ще можна побачити. Але ясно, що ось цей образ того степу, який був колись, вже повністю втрачений. Ми всі тепер вважаємо, що степ це щось сухе. Щось безводне, хоча насправді раніше він був вкритий тисячами озер, і це було ще якихось там сто років тому, коли вже дослідники досліджували. Це не те, що там в долюдовиковий період, от після танення льодовика, це можна було би роздувати тут гого, якусь геологічну історію землі. Але насправді, зовсім нещодавно, природа півдня України була зовсім інша, і в ті останні клаптики. Зараз визнані як дуже цінна, якби рідкісне селище в на карті Європи. Серед видів, наприклад, є два види рослин, які є лише в малесенькому заповіднику Кам'яні-Могили на Донеччині. Там всього 300 гектар того заповідника, і є два види рослин, які є лише там і більше ніде в світі. І це настільки якби. В Криму також є тільки. А що це за Росія? Дереві голий і друга. Я забув, друга. Чим ти примічається? Вони, просто... вони, вони не дуже якісь примітні, є різні види дереві, але саме цей є лише на кількох схилах в заповіднику кам'яні могили і більше ніде в світі. І втратити його оті от. Грубо кажучи, останні кілька десятків кущатів, це буде втратою виду на землі. Тому що багато хтось вважає, що види зникають десь там в Амазонії, де гарять ліси, десь там в Африці, де там люди на незаконних сафарі вбивають там останнього носорога якогось. Це правда, але види зникають і у нас теж, і ми теж можемо врятувати на повному серйозі види для всієї планети, для... зробити так, щоб життя на землі не ставало. Більш бідним останеться вопрос да буде відбуватися в Україні, як це буде контролюватися так, і от власне я тепер завершу цю свою відповідь mm -hmm. на питання ваше і тому, якби було вирішено колись пару десятиліть тому, що ми будемо будувати для всієї Європи мережу територій, незалежно від того, що кожна країна охороняє в себе це одне іншому не стосується, фактично. Ми можемо охороняти, наприклад, праг... ну, потім його немає, але ми хочемо охороняти, зробити національний парк в Холодному Яру, тому що це в тому числі тому, що там є прекрасні сторінки історії української важливі. Але е з європейської позиції е Холодний Яр точно треба охороняти, тому що там є діброви е в ярах, які ті є тільки -ті, е саме такі є лише там. І тому тут воно співпадає з української точки зору є сенс створювати національний парк з європейської точки зору є сенс створювати об'єкт смарагдової мережі. Отож, Україна до цієї ідеї, звичайно ж, приєдналася. Цього не можна не зробити, тому що ми частина ми сторона Бернської конвенції. І на сьогоднішній момент до минулого тижня в Україні розробили 271 територію, і вони дуже сильно перекривалися з вже існуючими заповідниками національними парками. В цьому Є певний смисл, тому що там, де створюють заповідники і національні партії, ну, майже завжди це цінні території, це факт. але... Всім було зрозуміло, що це дуже неповна картина. Олексію, а тут ми маємо за графіком за нашим поставити кому. Послухаємо випуск новин і повернемося в студію за кілька хвилин. Залишайтеся з нами. Це Академія наук. Будемо говорити знову таки про Смарагдову мережу. Академія наук на Радіо НВ кажемо, те, що знаємо. Це друга частина нашої програми. Юрій Пустові та Дмитро Сімонов. Її постійні ведучі працюють в студії. А в гостях у нас сьогодні Олексій Василюк, еколог, зоолог, природоохоронний та громадський діяч, співробітник відділу монітор. Оренгу та охорони тваринного світу інституту зоології імені Івана Івановича Шмальгаузена НАН України, а також голова та співзасновник громадської організації Української природоохоронної групи. Говоримо ми сьогодні про смарагдову мережу. Це така велика система таких територій, де охороняються різні види рослин та тварин, а також оселище, як розказав нам пан Олексій. Отже, ми завершили на тому, що їх до недавнього часу було 271, якщо я правильно вас пам'ятаю. І було зрозуміло, що це недостатньо. Так, і головне, що це для науковців було зрозуміло, що недостатньо. А для більшості інших людей було непомітно, тому що вони майже всі перекривалися із вже існуючими заповідниками національними парками. Тому скажімо, Поява цього додаткового статусу вона не сильно щось міняла, бо територія вже охороняється. Тут, тобто, якщо це заповідник, там і так є служба охорони. І в принципі, крім додаткового статусу, ну, як так би мовити, погонів додаткових нічого. З принципового... Давайте, щоб все було зовсім зрозуміло. Тобто, Асканія нова вона вже охороняється так чи інакше 100 років, а тут ще взяли і сказали, що це частина. Так, крім того, вона ще й стала об'єктом смарагдової мережі. Що так... нічого практично не так, додавало. Ну, так, так, Це важливо з точки зору, щоб е... чесно визнати її важливість, в... як з точки зору смарагдової мережі, але на практиці це нічого не змінило, бо вона вже охороняється. Але ж ясно, що це не повна картина. Далеко не всі цінні території в Україні до цього зробили заповідниками національними парками, тому що десь там землекористувач проти, десь там хтось не допрацював. Ну, ясно, що завжди є якісь території, які заслуговують на нашу увагу, але вони ще не є природоохоронними. І тому ми з колегами ще з 2016 року. Взялися за розробку додаткових цих територій. Тут дуже для нас вигідно, ми організація винятково наукова, хоча і громадська організація, але Українська правоохоронна група складається лише з науковців. Ми майже всі працюємо в академії наук або в університетах, в інститутах, в національних парках. І тому, тому, тому ми вирішили, що. Ну, мабуть, ми здатні виконати цю роботу. Її нам ніхто не замовляв, ніхто не виділяв на це коштів, ніхто не е, якось там особливо і не вболівав за цю роботу. Є прекрасні там порядні люди в Міністерстві екології, які також свій час приділяли. Але, в принципі, ця робота тривала три роки і була особливо непомітною. для Всіх крім тих, хто долучався, а вапросік такий можна. От ви самі їздили по всій Україні знаходили ці зони. Ну а по-перше, ми і так всі знаходимося в різних місцях. Кожен mm -hmm. з нас, тобто, ми всі далеко не всі з Києва. Тобто, якщо ну з ж таки можна заглянути сайт української природоохоронної групи, майже всі будуть в різних містах. Там 22, здається, міста, і це працівники національних партій, це працівники університетів. Ми всі професійні біологи, і ми весь свій час, який можемо собі дозволити. Досліджуємо природу і робимо це не лише там цей рік, попередні, mm -hmm. просто все своє попереднє життя. І е, більше того, я ще й далеко не найстарший в цій команді, і тому якби є колеги, які досліджують природу довше ніж я взагалі маю професійну діяльність. І, звичайно, що у нас є амбіція, що ми можемо сказати, які території цінні, які не цінні. Це наша робота. Це те, те, саме те місце, де, де науковець-біолог в Україні може е, примінити себе. На жаль, е, я думаю, що якщо нас там слухають біологи, вони мене зрозуміють, що біо, дуже, дуже часто біологам зараз важко знайти місце. Ну, Місце роботи це взагалі якби складно, але саме місце, де ти можеш себе примінити і зрозуміти, що ось ти на це вивчився, ти цьому свою кваліфікацію якось отримав, підтримуєш її, покращуєш, і от ти можеш зробити виконати якусь місію. Якась, що Це якась справа, де потрібен саме ти. І смарагдова мережа, парадокс, це вперше в історії України. Мабуть, коли це щось, що е, працює лише. Фактично за думкою науковців. Тобто тут не треба питати землекористувача, не треба питати обласну раду, сільську раду, лісгосп, якийсь там якщо ця територія знаходиться на чиї то частній собственності, условно має ніякого не э, значення. Немає жодного значення, ні статус землі, ні межі ділянок. Це експертна оцінка, чому яка територія має цінність. Тобто, якщо є якась рідкісна. Тварина або рослина, і вона е, знаходиться на території, ну, наприклад, лісгоспа, і лісники вважають, що тут треба рубати ліс. ця тварина або рослина не перестає тут. Тобто, і там, наприклад, є гніздо Чорного леті. Ну, воно не, не, не втрачає цінність через те, що лісники хочуть рубати тут ліс. Так, це їхній економічний інтерес, у них там є плани, і все таке. Але в даному випадку ми говоримо саме про оцінку того, яка, які території, чому цінні. І, о... Чекайте, ви визнали їх цінними. А що робити чорному лелеці, коли під ним рубають дерево? О... Зараз ми... да, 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 да. це ми, е... забігаємо, забігає... наперед. забігаємо так трошки наперед. І виходить так, що так працює в усьому Європейському Союзі. Тобто, в принципі, все чесно. В законодавстві в Конституції написано кожен з нас дбає про довкілля". В... В законі про червону книгу про охорону навколишнього середовища написано, що кожен з нас не має права нищити рідкісні види. Але всі сприймаються як якусь декларатика, звісно, ми не маємо права нищити, все нормально. Але вперше документується, фактично створення заповідних е, смарагдових територій це фактично документація, документування того, де вони насправді є. Тобто всі і так повинні їх охороняти, але ж де вони є? Ну, десь там, мабуть, в іншому місці десь є. Але. Коли оголошується смарагдова територія, до неї складається так звана стандартна форма даних, досить така складний опис, де описується, що там є. Тобто, якщо ця територія, наприклад, є лісгоспом або пасовищем, або там всі нажаттями без проблем. Якщо воно до сьогоднішнього часу зберіглося, якщо все буде далі так само, як зараз, по ідеї, воно збережеться і далі. Ну, якщо завтра хтось там захоче все вирубати, або побудувати завод, або свинокомплекс, або, наприклад, ділянку біля річки розрати, от тоді, звичайно, така діяльність почне становити загрозу. Якщо ніякі нові загрози не створюються, можливо. Користувачам як державним, так і приватним це може бути навіть вигідно. В Євросоюзі дуже багато користувачів просто живуть з того, що отримують компенсацію. Їм, їм вигідніше отримати компенсацію, ніж заробляти на сільському господарстві. Інша справа є нюанс. Хоч і наша держава не є Євросоюзом, Євросоюз не фінансує такі заходи. От, наприклад, Польща приєдналася до Євросоюзу. Там працює механізм компенсації, і або десь де-небудь в Австрії. Наприклад, я теж читав інтерв'ю з фермером і розказує так, в принципі, що йому просто можна його фермерство полягає в тому, що він залишає за собою статус фермера. Ну він давно нічого не, не випасає, не розводить. Йому він більше грошей отримує з компенсації за те, що він не випасає. Mm -hmm. От. Але для цього треба стати Євросоюзом. Щойно ми стаємо Євросоюзом, відразу фінансування мережі починається з загального бюджету Євросоюзу. Тобто тут є такий нюанс. Але тим не менше, тобто, ми працюємо на майбутнє. Наш внесок, якби ці кілька років нашої праці, це наш внесок в те, що природа нам подякує вже зараз. Люди розберуться, подякують через кілька років. І я розумію, що може там хтось зараз каже, да ну, ви хотіли тут рубати ліс, що ви тут понаписували. от У нас тут були плани, і взагалі ми отримуємо зарплату, чи ми будемо платити людям. В принципі, ну, можна по-різному трактувати, і там, якщо не розбиратися і вважати, що це якась складність, то можна навіть спочатку образитися. Але це... Фактично, в тому числі велика інвестиція для, в майбутнє, яке буде вигідно в тому числі кожному з користувачів. З іншого боку, хто ображений, вибачайте, ви і так не маєте права це все нищити. Ми просто сказали, де що є. Ми просто чітко зафіксували, де, де саме, які є види. А вот. от є у цього процесу, точніше, є якийсь -то обратний процес. скажем так, ну, какой-то редкий вид, найден на какой-то территории, да, которая принадлежит какому-то человеку, он отгораживает его забором и больше никого туда не пускает. Вот есть ли какое-то ну, рычаги и воздействия для того, чтобы он опять это вот Ну, це так. Ну, в принципі, з одного боку, це саме складне питання, звичайно, і воно дуже сильно буде впиратися в те, що ми не Євросоюз. У них вже прописані всі норми. Тобто, ну, mm -hmm. наприклад, ми післязавтра стаємо Євросоюзом. Ми, наша задача буде просто розібратися, яке законодавство у них у нас автоматично з'явиться. Тобто там mm -hmm. все це працює дуже класно. Україна. Е... Сусловно на сві забор? Е... Ну, я би так не ну, скажімо так, території саме приватних ділянок. Е... Ну, наприклад, з того, що е, запропонували ми, от до, до речі, да, ми ж головного не сказали на минулому тижні. Е, наша трьохрічна праця це було 60 чоловік, які працювали три роки. Наша праця е, була визнана постійним комітетом Бернської конвенції, і е, були оголошені додаткові 106 територій. Це 1,8 мільйона гектар площі України, які до цього не охоронялися. Але це все не Приватні, ну наприклад, ділянки mm -hmm. там можуть бути пасовища, всі нажаті, е, так, але, звичайно, не городи. Ну, смисл для чого? Там нема нічого цінного на городах. Ні, ну ми прекрасно знаємо, скільки території мають деякі люди. Е, я розумію, але в будь-якому разі е, в всі нові додані території вони є лише природними територіями. Ті, що були до цього, так, наприклад, деякі національні партії мають в своєму складі населені пункти. Нам це не дуже подобається, але це розроблялося до нас, і ми, ну, ми вважаємо, що це неправильно, що їх треба виключати. Ну, наприклад, місто Єремче входить в національні в Карпатський національний парк. І... Деякі національні парки на території міста розташовані. Е, ну, ну, ні, ну, це, ні, ну але ж він є як... Природної території, а, а от деякі ну, наприклад, місто камянець подірський входить в національний природний парк е, Товтри. Ну це це цікаво, але це не цінна природна територія, площа передратуше в і в. Кам'янці-Подільському і городи людей, які там живуть. Олексія, мені здається, тут корисно було б показати якісь конкретні приклади, що є серед цих 106 територій. Може, щось, ну, щось таке більш-менш відоме. Добре. Так, так, звичайно. Ну, в першу чергу, це майже всі території, які ми запропонували, це досить великі за площу території в долинах річок, там, де вони збереглися. Наприклад, Ворскла, наприклад, Сейм. Наприклад, там Удай, різні. От по Сумщині, Полтавщині дуже багато річок по сьогоднішній день є немілерованими, незабудованими, а саме широкими коридорами течуть заболочені, там маса живе птаства, маса цікавих видів рослин, і це все території важливі для міграції птахів. Наприклад, ці території. Там ніякої господарської діяльності немає. Тобто ви, звичайно, правильно задали питання, що могли би бути конфлікти. Но з того, що ми запропонували, ми не бачимо, де вони можуть бути. Хто там ловить рибу, він собі далі буде ловити рибу, це абсолютно не обмежено. Ну, але якщо хтось захоче, наприклад, на березі річки побудувати котедж, я думаю, що це може виявитися складністю. І особливо, якщо хтось захоче побудувати якийсь там свинокомплекс або завод. Потім, звичайно. Майже всі поди на Херсонщині, вони дуже, скажімо так, ну, така важливий момент, тому що Україна фактично відповідає перед Європою за збереження їх. Ми спробували обґрунтувати майже всі їх, їх не так багато, нема нічого поганого, щоб всі поди запропонувати. Вони всі зараз числяться як всі нажаті посавища. Прекрасно, там коли вода зійде, птахи вже відлетять, можна собі далі е, косити сіно або випасати. Ніяких проблем немає. Тобто, це випадок, коли взагалі навіть важко уявити конфлікт між, е, ну якщо звичайно ніхто не захоче їх розірати. Угу. І далі з таких знакових об'єктів, ну, до речі, вся долина Сіверського Донця в Луганській області. Оце такий, мабуть, самий великий об'єкт з тих, які зараз додалися, тому що в Донецькій області, наприклад, Сіверський Донець має майже весь там, 40 тисяч гектарів це національний природний парк Святі Гори, а в Луганській області там. Така сама прекрасна територія вздовж річки, так само цікава цінна, з країними горами, але тепер вона також приєдналася. Тут перерва у нас. Знову послухаємо випуск. Новини повернемось в студію за кілька хвилин. Залишайтеся з нами. Це Академія наук. Академія наук на радіо НВ кажемо те, що знаємо. Юрій Постові та Дмитро Сімонов. Її ведучі. І в гостях у нас сьогодні Олексій Василюк, еколог, зоолог, природоохоронний та громадський діяч, голова і співзасновник громадської організації Українська природоохоронна група. Говоримо ми сьогодні про смарагдову мережу і зупинились на тому, що Олексій розповідав нам, які ж там, так би мовити, найцікавіші чи найзнаковіші об'єкти потрапили серед оцих 106 нових до цієї мережі. З'ясували, що це долини багатьох річок на Сумщині, зокрема на Полтавщині. Що ще там цікавого? Ну, тоді я подумав, потім була перерва ще цікаві об'єкти. Наприклад, в комплекс лісів під назвою Чернечий ліс на Київщині. Це ліси на південь від Києва, які поєднують між собою долини річок Дніпро і Ірпінь. До речі, долини Ірпінь також вся увійшла. Чому це так важливо? Тому що, от, уявіть собі, є щорічні глобальні міграції птахів. От, як ми кажемо, птахи відлітають в вирій, восени вони летять кудись на південь, влітку, весною вони летять на північ. Але це все досить абстрактна штука. От, якщо, наприклад, гуси, качті, хижі, птахи, вони летять високо в небі, вони орієнтуються, наприклад, по Дніпру, як по орієнтиру, куди їм летіти, і собі вздовж нього летять. То дрібні птахи лісові, а їх дуже багато. Їх більшість видів це дрібні птахи, які населяють ліси. Вони не летять високо в небі, їх там швидко з ними розппорються хижаки. Вони мігрують, перелітаючи з дерева на дерево. А тут бац Київ. Uh -huh. е, і Київ для них це така ну, найбільша перешкода на їхньому шляху де-небудь аж з самої Скандинавії до півдня. Далі їм, звичайно, ще треба подолати море, але до того моря їм ще треба дожити. Е, над морем їх ніхто не зловить, а от над е, суходолом запросто І тому е, так сталося вже за останні, там, десятиліття, що сформувався об, обхідний шлях навколо Києва через е, долину Ірпіня. На захід від міста, і через комплекс лісів ми їх умовно називаємо при Ірпіння з того боку, і ближче до Ірпеня, і Чернечий ліс ближче до Дніпра. І тому оце, і оця вузька смуга лісів і вузька, в принципі, долина ірпіння — Ірпеня, це коридор, це найвужче місце найбільшого в Європі міграційного шляху птахів. І якщо, наприклад, хтось вирішить нарешті, та, ну, подумаєш там, в якийсь там, кілометр лісу. Забудуємо вже нарешті оце все під Києвом. Тут уже не так багато лишилося. Цим ми обірвемо. Ну звичайно, птахи не вирму глобально, але ми не бачимо, ускладнемо. Глобальні міграції. Таке собі пляшкове горло. Так, це, це най, найвужче пляшкове горло на шляху міграції птахів в Європі. Воно знаходиться прямо по південній межі міста Києва. А тобто можна вот, в момент міграції можна цей вот, ліс і побачити там да, ну, да, ну птахів ну, це не, це не птих, да? так, так. Вони просто поступово летять, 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 так само, як і Пірпіню і е, долини Ірпіння і Чернечий ліс. Також повністю увійшли, наприклад, туди. Потім е, ми дуже пишаємося тим, що, наприклад, увійшли, е, увійшла повністю долина річки Кальміус. Звичайно, у нас зараз е, така ситуація в країні, що не всі колеги поставились до цього з розумінням, тому що по кальміусу проходить е, е, сіра зона на Донбасі, але е, це. Е, Найбільший гранітний каньйон в Україні, він місцями шириною до 5 кілометрів. Там гніздує колосальна кількість журавлів степових, наприклад, більше ніж будь-де. І е, з одного боку, я розумію, вони не гніздують під час бойових дій, але вони повернуться туди в наступний рік, коли бойові дії закінчаться. І е, сама, от теж хтось нам казав, що хлопці що, та ви, що там же ж були бойові дії. Це гранітний каньйон. За останні 2 мільярди років граніти бачили і не таке. І е, для, скажімо, збереження цього на збереження цього ландшафту ці події надзвичайно тривожні і трагічні для нашої держави, для ландшафту цього це просто якась там от оклузька мора. І е, вже зараз тільки ця вся територія, незалежно від, е, скажімо, того, який це берег Кальміуса, вона підпорядкована Україні в Європейській конвенції. Рада Європи, Євросоюз, звичайно ж, не сумнівається, що це є територія України. Тому е, нашу пропозицію про включення всього каньйону Кальміуса також приєднали, е, сприйняли. Вона також стала об'єктом смарагдової мережі, і це потім ще найбільший гранітний каньйон взагалі на всій карті смарагдової мережі Європи. А що до других територій в Україні, наприклад, Крим. Так, Є також деякі території, які увійшли в. В Криму, наприклад, степи Тарханкуцького півострову і степи Терчинського півострову. Причому, що Терченський півострів на сьогоднішній момент тепер стає однією з найбільших територій Смарагдової мережі в Україні ще в 80-х роках. Науковці Академії наук нашої планували створення величезного біосферного заповідника Керченські. Весь Керченський півострів мав стати біосферним заповідником з усіма його грязевими вулканами, пам'ятками. Археологічними, яких там просто не бачено багато. Там є кілька населених пунктів, ніяких полів, місто Керч, тепер ще й міст, правда, від моста йде залізниця, а все інше це дика нетронута природа, яка була тут задовго до появи людини. Більше того, Керченський півострів це найбільша сейсмоактивна точка на карті України. Там ці грізові вулкани це самі по собі вони є оселищем. Які є лише в одному місці на глобусі на Тіршинському півострові. І тому знову ж таки там злі язитті, або там хто хоче, як це сказати, уязвіть, можуть сказати, що ага, оце ви запропонували, а все одно там воно нічого зараз не буде працювати. Ми розуміємо, що воно прямо сьогодні не буде працювати, але справдова мережа це визнання цінності території, це вказівка на те, що і як треба охороняти, якщо саме. Зараз, в грудні 2019 року, у нас немає можливості прямо почати якісь там заходи з охорони. Нічого. Я думаю, що найближчі кілька місяців вони і на інших територіях дуже повільно почнеться працювати. Ми зараз, зараз чекаємо, коли Верховна Рада проголосує закон України про території смарагдової мережі. Цей закон уже на виході. Він є частиною угоди про асоціацію з Європейським Союзом, тобто він точно буде. Це є дедлайн його середини наступного року. Я думаю, що десь місяць-два і він вже відбудеться. І цей закон врегулює, ну, власне, як що міняється? Тобто, на сьогоднішній момент змінилося лише те, що території отримали таку назву, в реальності їхній статус зміниться, коли. Верховна Рада проголосує закон. А як а як ваша група, простите, працювала в Криму? А, там ну, ну, по ну, по перше, ми э, всі трохи старше, ніж. Э, Час окупації. Тобто, до було? Да? Звичайно, все, ми. ми. По-перше, ми, звичайно, ми ніхто з, наприклад, нашої організації ні разу не був в Криму за час окупації. Mm -hmm. І я думаю, що це навіть в основному було не, не викликано не. Якимись там принциповістю, а просто питаннями безпеки. Ми активні. Ми висловлюємо свою, якби часто свою позицію по різних питаннях. Ми вважаємо, що для нас це не дуже безпечно. З іншого боку, наука в Криму нікуди не поділася. Є науковці ті, ну до речі, серед членів нашої організації є вимушені переселенці з Криму. Вони виїхали. Вже після того, як це сталося, і ну тобто, ми можемо сказати, що якби знання про ці території отримані з перших вуст. Більше того, далеко не всі, все ж таки, з Криму, виїхали, і наука нікуди не поділася. Є сучасні дослідження, публікації, і, скажімо, спеціальних експедицій ми не робили. Але тим не менше це актуальні знання, і більше того, ну принаймні ми пересвідчилися, що території мають саме такі характеристики, як ми написали. І от, як тільки відбудеться закон про смарагдову про території смарагдової мережі, що... Власне, станеться. Що зміниться? Є у нас така теж євроінтеграційна зміна в законодавстві як оцінка впливу на довкілля. От колись була всі казали екологічна експертиза, тепер трошки інша процедура. Це теж якби експертиза, вона вже два роки працює, але вона має дуже публічний характер. Тобто є вся процедура погодження будь-якої діяльності, яка може нашкодити природі, або Довкіллю вона погоджується дуже публічно. Наперед оголошується, що буде таке, таке погодження. Можна до нього написати зауваження, що там треба врахувати. Потім оприлюднюється звіт, громадські обговорення, різні зауваження, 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 і потім тільки Міністерство екології і природних ресурсів. Або ж е, обласний департамент екології приймає рішення погодити таку діяльність чи ні. На будь-якому з цих етапів погодження можна потім ще й оскаржити в суді, якщо там щось вийшло нечесно. І, в принципі, воно непогано працює. Так от процедура оцінки впливу на довкілля, після того, як відбудеться закон України про територію смарагатової мережі, почне передбачати, якщо така діяльність, будь-яка діяльність нова. Планується на території, яка входить до смарагдової мережі, значить погодити можна тільки в тому разі, якщо буде доведено, що ця діяльність не нашкодить тим видам і оселищам, які там є. Ну, Наприклад, є територія смарагдової, смарагдової мережі, Долина річки Єрпінь. Ну, Там палюють хижі птахи, вздовж неї мігрують. Хтось там хоче е, запровадити, наприклад, там сінажаті, Зараз там просто все А Хтось захоче там е, займатися сінажатями або побудувати ферму і десь там поряд, і випасати там атари там, корів. Це не буде шкодити цій задачі. Припустимо. Олексію, кілька тижнів тому ми в цій студії говорили про Свидавець і про Боржаву. Загроза, яка нависла над цими двома унікальними куточками Карпати. І от я боюсь помилитися, але щодо одного з них якраз оцінка впливу на довколишнє середовище зроблена, і зроблена вона таким чином, що нічого мовляв йому не зашкодить, попри те, що там будуть їздити екскаватори, Камази і щось там будівля, будівництво буде вестися. Тому тут виникає питання, що закони в нас в країні дуже часто класні, можливо, найкращі в світі. А... Тут треба вирішити, що робити з тими, хто ці закони буде порушувати. Ну, ну, власне, ну скажімо так, будемо вважати, що мені пощастило, мені є що відповісти. Ви сказали якраз про об'єкт, який по якому є що сказати. Полонина Боржава, Тобто, ну якщо, мабуть, слухачі чули вже, що власне на полонині Боржава, це найбільша полонина, яка є у нас в Україні. Її фактично всю хочуть зрізати побудувати зверху вітропарк, але вона входить в смарагдову мережу. І Берська конвенція звернулася до України, що, попри те, що Україна все одно надала дозвіл у формі висновку на оцінку впливу на довкілля, будь ласка, зупиніть всі роботи, всі подальші погодження. Аж потім в 2020 році конвенція не делегує своїх експертів, які особисто будуть досліджувати, чи нашкодиться баржаві, чи не Ну, Ми чудово розуміємо, що що вони, вони дадуть висновок, але вперше в історії Берської конвенції. Країні був поставлений ультиматум зуп, ну, буквально зупинити всі роботи і погодження. Це ось сталося на початку цього грудня, і ми чекаємо десь, якщо не помиляюся, в кінці весни. Дійсно, вперше знову ж таки в історії конвенції делегацію експертів з Європи, які особисто будуть давати оцінку, тому що територія включена до смарагдової мережі, і попри те, що Українське міністерство екології вирішило, що чомусь що будівництво вітропарку там не конвенція з цим не згодна. І... Залишається сподіватися, що нас... санкції за порушення цієї конвенції вони якимись є відчутними, тому що можна ж подивитися, як пальчиком ось так... Це ми, це ми, це... Це, це ми побачимо, але поки що це ну, нам дуже сильно вселило впевненість. Тобто, щойно це почало якось працювати. І вже ну, щойно з'явилась загроза, про яку заговорили, відразу відбулася реакція конвенції. І це значить, що ну, я думаю, наша праця не марна. І це побачимо, звичайно, десь в кінці весни, але тим не менше, я думаю, що. Буде класно, якщо саме цей механізм, саме смарагдова мережа, врятує баржаву, тому що це зараз такий один з найбільших прадохоронних, як найбільша тривога для нас, мабуть, всіх. І ну дійсно буде красиво, якщо її врятує саме смарагдовий статус. Ну будемо сподіватися, що це рубрика Гарні новини. І будемо сподіватися, що Боржава і багато інших унікальних ділянок природи в нашій країні збережуться і будуть врятовані, в тому числі завдяки оцій мережі, яка нещодавно зовсім буквально ледве не цими днями збільшилася на 100%. Шість додаткових територій мав майже півтора мільйона гектарів. Більше більше, більше, більше ніж півтора. Дякую. Гектарів. Я нагадаю, що сьогодні в гостях академії наук був Олексій Василюк, еколог, зоолог та голова і співзасновник громадської організації Українська Природоохоронна Група. Дякую пану Олексію і всім, хто був сьогодні з нами. На все добре живе в смарах довмережа. Дякую, всім гарних новин.